Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку». Порцію новин ви вже отримали, а також дізналися нове слово сьогоднішнього дня із англійської мови. А я спішу повідомити вам про те, що у нас у студії вже є наші ранкові гості. Це ранкові гості, які повідомлять нам про те, що у вересні відбуватиметься ключова подія у культурному житті Тернопільщини, ключова подія у театральному житті Тернопільщини. Це 17-ті всеукраїнські тернопільські театральні вечори «Дебют 2019». І сьогодні в мене в гостях, власне, директор та художній керівник Тернопільського обласного академічного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка Борис Репка. Доброго ранку. І також поруч із ним прекрасна керівник літературно-драматургічної частини Ірина Папуша. Доброго ранку. Доброго ранку. Друзі, говоритимемо про театральні вечори 2019. Що нового? Хто приїде? Що показують? Показуватимуть та чим дивуватиме наш Тернопільський театр? Чи не дивуватиме? Борис Данилович, ви питання до вас. Ну, перш за все, хочу сказати, що основна ідея фестивалю, щоб приїхали такі вистави, такі театри, які є десь не характерні нашому Тернопільському театру і на нашій сцені. Щось неординарне, щось цікаве. Щоб глядач мав змогу порівняти з нашим театром. І може щось таке ми після цього перегляду, напевно, що після того ми почуємо відгуки глядачів. І так само ми говоримо про те, що буде і журі, в відгуках журі. Може ми щось і запропонуємо тернопільському глядачеві. Якусь таку виставу, яка би була і цікаво, і неординарно, і цікаво, і такою, що ще у нас на нашій сцені не кожного було. Року, це є основна ідея. Так, кожного року ідея якби одна – показати щось нове. Кожного року різні колективи, різні учасники. Географія фестивалю розширюється. Цього року будуть також колективи із Черкас, із Києва, і це вже добрі наші колеги зі Львова, з Рівного, із Хмельницького. Хто буде, так би мовити, хедлайнером цьогорічного фестивалю театральні вечори? Чи кожен театр по-своєму є унікальним та особливим? Ми так намагалися підібрати, щоб воно було різнопланово, різножанрово, різнохарактерно. І хочу зазначити, що вже, мабуть, вже третій фестиваль ми розширили концепцію наших тернопільсько-театральних вечорів, власне, слово дебюту. Раніше він починався як режисерський дебют. Ми розширили, бо все-таки режисер – це є тандем. Сценографа, художника з костюмів, пластика, балетмейстер, музика, пластика. Так. І якщо ми даємо номінації по всіх цих моментах, то крім режисерів, дебютуватимуть у нас і сценографи, і драматурги. А у нас тут заявлені в афіші, скажімо, Київська академічна майстерня театрального мистецтва «Сузір'я», Богдан Гнатюк, він і режисер, і сценограф, і пластика, тобто все в одному, і драматург. Що найцікавіше, бачу, тим більше також жанр такий театральний слешер, детектив. Ну, ось такі будемо чекати моменти. І будемо сподіватися, що і відзначимо і дебюти молодих акторів, і дебюти режисерів, і балетмейстерів, і художників. Хотілося б, щоб воно так було. Ну, воно так і буде. І дивіться, я дивлюсь, що отут в мене є... Прошу оператора показати нам афішу, власне, цьогорічних театральних вечорів. Вони відбуватимуться впродовж тижня з 15 по 22 вересня. І дивлюсь, що представлені вистави як і класичної драматургії, так і сучасної драматургії. Так, до нас просилися вже за фактично від попереднього фестивалю до нині. І ще вчора в нас є, бо були теж дзвінки, власне, з Києва, молодь студентська. Чи можна ще? Так, вони ще хотіли би долучитися. Хочу зазначити, що, бачите, представлена тільки велика сцена. На жаль, малу сцену ми не задіємо цього року, бо у нас є там технічні моменти. І, власне, інші колективи київські, ще 4 київських колективи, вони хотіли дебютувати на малі сцени. Тобто їм сцена нашого великої трішечки завелика, мала за мала. Ну, ми шукаємо ще площадки і сподіваємося, що наступного року ювілейний рік театру і вечорів розширимо ще більше нашу театральну афішу. А цього року хочеться, аби глядачі відзначили і для себе, що б вони хотіли. Не йшли лише за жанром комедія, а йшли і читали уважно, який театр представлений, хто
хто автор. Тут і містерія, і так, патріотична трагікомедія. Абсолютно все. І хочу сказати, що знову ж таки, як загально брати, не будемо про кожну виставу ви можете подивитися на нашому сайті, на моїй сторінці. Так, про кожну виставу є і фотографії, є і анотація. Тобто глядач може все підібрати, що йому імпонує. Ми для них, для глядачів зробили все можливе, що було цікаво, інтригуюче, щось шокуюче, і так, щоб могли люди побачити, як працюють і живуть з театри України. Так. Знаю, що зараз ви вже активно приступили до роботи. Тернопільський театр бере до постановки нову п'єсу. Інші театри вже вийшли з відпусток, чи також вони ще зараз в такому стані? Це як які театри. Є театри, які, так як і ми, вже у серпні вийшли на роботу, а є театри, які в серпні пішли в відпустку. Проанонсуйте, яка прем'єра відбуватиметься в Тернопільському театрі згодом після театральних вечорів? Відразу після театральних вечорів, це виходить десь 29 вересня, Мартин Буруля. За постановку бере на себе головний режисер Олег Петрович Мосійчук. Вистава буде цікавою тим, що ця вистава буде дуже, ніби багато музики. Все-таки театр український є музичний, і ми так подумали, Олег Петрович, йому це цікаво, він каже, так, хотілося, щоб це не було просто драма чи якась комедія, якби ставив ми традиційно, а щось він вніс своє, щоб це було з оркестром. Це незвично, такого ще не було. І тому я думаю, що буде цікаво. Повертаючись до теми театральних вечорів, що стосується складу журі, хто цього року, чи можете проанонсувати вже наперед? Традиційно, як завжди, ми вмовили народного артиста України і лауреата Шевченківської премії Федора Стригуна бути головою журі. Ми знаємо, що... Знаємо, переб'ю вас, даруйте, знаю, що були у нього проблеми зі здоров'ям, чи все в порядку, чи... Все нормально, все в порядку, він готовий. Гарно. Каже мені, старий, я нормально, йду в бій. Олег Петрович Мосійчук, член журі, В'ячеслав Жила, наш режисер, і народний артист України В'ячеслав Хім'як. До речі, вчора в нього ювілей, 70 років, принагідно ми його всі ще раз вітаємо. Нашим телеглядачам також хочеться більш детально розповісти про те, що, власне, вчора у Велике свято своє 70-ліття святкував народний артист України, викладач і не тільки викладач, але й керівник кафедри театрального мистецтва Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка В'ячеслав Антонович Хім'як, з чим ми вітаємо його, бажаємо йому міцного здоров'я та творчих здобутків. Якщо говорити про щось провокативне, таке, як було минулого року. Знаю, що минулорічні театральні вечори були доволі таки провокативними. Приїжджав театр, якщо не помиляюся, «Дикий». Так? Минулого року. Позаминулого року був «Дикий» театр. Що викликало ажіотаж серед молоді. Бо, направду, ще такого не було. Чи цьогорічна програма також буде якась така трішки провокативна? Ну, ми теж очікуємо такі моменти. Не хочу так загострювати, але ми чекаємо щось такого провокативного від Національного театру Зиньковецької з вистави «Іммігранти». І на фінал Київський академічний театр «Актор», патріотична трагікомедія «Патріс». Вони об'єднали тему пошук людини себе в суспільстві, в любові, в стосунках і також любові до батьківщини. Вони шукають свою маленьку батьківщину. Емігранти шукають її уже за кордоном. А в «Патрісі», до речі, драматурги, три драматурги білоруських, на 20 документальних інтерв'ю, відбуватиметься все досить інтерактивно з глядачем, можливо, якась і лайка, і бійка, і стосунки. Так, все виправдано, тобто будемо провокувати, шокувати і сподіваємося виправдовувати. Буде дуже цікаво. І неординарно, бо хочеться нашого тернопільського глядача трішки завести з цього академізму, вивести. Бо, власне, от тоді, коли ви згадали театр «Золоті ворота» з Києва і «Дикий театр», який трішечки шокував, але вони піднімають, власне, теми, які, ну, вони кажуть, що ми не є академічно, ми все не завуальовуємо, і навіть гострі теми, ми не говоримо, відкрито. Отак собі, знаєте, все літературно прикрили і все. Вони говорять досить провокативно і шокуюче. І
ну, можливо, локація нашого театру зовсім не підійшла. От ми будемо шукати для наступних, для таких, власне, театрів провокативних, можливо, інші локації. Тоді глядач буде трішечки від колон театру відмежований. І, ну, просто зараз ігра театральна, хочеться, щоб було більше спілкування глядач-актор. Навіть театр оскільки актор-глядач, так, тобто має зруйнуватися та четверта стіна і має йти діалог відбуватися. Івочка, я хочу продовжити. Власне, «Іммігранти», Національний театр Львівський. Я почув про те, що там цікавості корський режисер зробив, що і глядач буде на сцені. Тобто виставляються крісла. Міняються тобто, місцями. Оце цікаво. Так. Тобто в нас ще такого в театрі не було. От це цікаво. Це тобто це для того і є фестиваль, щоб показати щось таке цікаве і неординарне. Початок всіх вистав о 19:00. О 19:00 велика сцена. Слідкуйте за анонсами. Ви перші нас проанонсували. Ми вам дуже дякуємо. Дякуємо і після свят ми теж розширено будемо готувати прес-конференцію. Тому всіх запрошуємо і запрошуємо всіх глядачів вподобати собі ту виставу, яка їм найбільше припаде до душі. А ми сподіваємося, що всі театри запрошені, які сформовані в нашій афіші, покажуть себе дуже на високому рівні. І крім професійного журі, вже вкотре у нас працюватиме ще й журналістське журі, тому просимо вас долучайтеся. Те, це, що... це також цього року вперше. Ну, не вперше, це вже відбуватиметься впродовж років. І вони будуть теж слухати серце глядача, все-таки вони більше їм подобатимуть. І те, що засудить, скажімо, професійне журі, а вже вкотре, другий рік підряд ми не даємо головних чоловічих, жіночої роли. Ну, такі прискіпливі трішки на члени журі, мабуть, так і має бути. Але будемо чекати, що цього року, які чекатимуть номінації наших претендентів на наших фестивальних вечорах. Супер, дякуємо. В свою чергу, направду, бажаємо вдалого проведення театральних вечорів, нових ідей, нових вражень. Хай розширюється географія, не тільки учасників, але, як ви кажете, власне, самого фестивалю. Нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про тернопільські театральні, 17-ті тернопільські театральні вечори дебют, які відбудуться вже у вересні з 15 по 22 у нашому театрі драматичному. Насичена програма, цікава для усіх вікових категорій і не тільки. Слідкуйте за анонсами. Початок вистав о 19:00, а ми продовжуємо наш ефір. Фіра, далі!